12 липня християни східного обряду відзначають велике релігійне свято первоверховних апостолів Петра і Павла. Господь Бог нам дає приклад, що ця святість не має меж і не має кордонів. А вона не вимірюється ні освітою, ні станом, ні положенням. Тому що якщо вдивлятися у постать святого апостола Петра, то це був звичайний рибалка, який працював руками, але якого Господь Бог поставив, щоб він був головою над усіма апостолами, і щоб він був головою церкви після того, як Ісус Христос вознісся на небо. Святий Павло отримав від юдейських первосвящеників повноваження вирушити до Дамаска для винищення у цьому місті всіх послідовників християнського вчення. Проте був навернений до христової віри самим Господом. Апостол Павло був фарисеєм, належав до секти фарисеїв, був найосвіченіший серед усіх апостолів, тому що користувався тим, що він був римським громадянином і міг пересуватися по всій Римській імперії безперешкодно. Господь Бог його кличе в дивний спосіб, що по дорозі в Дамаск він осліп, де Господь Бог його зустрів. І після цього моменту він переживає навернення до християнства і став апостолом народів. Він став першим богословом, який осмислює, що таке віра в Ісуса Христа. Значення апостолів Петра і Павла для Святої Церкви було завжди вагомим. Їх вшанування починається фактично від часу їхньої смерті. Ми найперше їх прославляємо за те, що вони, відчувши поклик від Господа Бога, стали апостолами і проповідниками, а відтак дають і нам приклад, що кожен із нас, незалежно від статусу, незалежно від посади, може виконувати свою місію бути апостолом в теперішньому сучасному світі. Тому що, маючи ті два протиставлення, що один із них освічений надзвичайно, а інший простий рибалка, кожен послужили по-своєму для Господа Бога і помирають в одному місті і прославляють Господа Бога мученицькою смертю, як апостол Павло, так і апостол Петро. Варто зазначити, святом первоверховних апостолів Петра і Павла завершується цикл великих свят, що припадають на період літнього сонцестояння.